Вітаю, друзі. Дивіться, Офіс президента черговий раз потужно обгадився. Так, в черговий раз продемонструвавши свою низьку компетентність і те, що невігласи, на жаль, керують не лише країною, а всіма процесами, навіть відборами і конкурсами. І це ще раз доводить, що коли некомпетентні люди займаються чимось, дуже складно чекати позитивних результатів. А в цей раз ще й бюджетні гроші та ресурс на це витратили. Про що йде мова? Про те, як Україна втратила можливість отримати свого суддю в Міжнародному кримінальному суді. Про це ми сьогодні поговоримо з адвокатом Іллею Новіковим. Ілля, вітаю. Добрий день. От відверто я б нічому не здивувався, але тут же неможливо. 2 березня цього року Ірина Мудра, заступник голови Офісу президента, яка, до речі, є дуже близькою досі до Єрмака, повідомила, що оголошено конкурс з добору кандидатів від України на посаду судді Міжнародного кримінального суду. Я за цим слідкую дуже уважно, і я знав, що спочатку був один в них фаворит, потім інший фаворит, а зараз взагалі прольот повз. Що відбулося, якщо можна? Давай почнемо, там трохи відмотаємо назад. Давай. Бо 2 березня це вже запізно. Це вже і було запізно об'єктивно. Починалося все у 24-му році, коли Україна нарешті ратифікувала Римський статут. Це головний документ, яким окреслюється спосіб роботи того самого суду в Гаазі, Міжнародний кримінальний суд, яким всі лякають Путіна. І Україна підписала, в принципі, я не пам'ятаю коли, вже давно підписали цей статут, але не ратифікували його до 24-го року. І з моменту, коли країна складає ратифікацію, вона отримує право на чергових виборах, коли вони відбуваються, пропонувати кандидатів у судді цього суду. І перше вікно відкрилося цьому році. Там відбувається такий процес. Загалом є 18 суддів з усього світу. І це дуже така елітна кампанія. Туди дуже складно потрапити, навіть якщо ти визнаний фахівець, юрист, міжнародник. Це хай-клас, це взагалі таке. Це дуже така вузьке коло. І воно складається з суддів, яких країни висувають по регіональним квотам. І, на жаль, сталося так, що перше вікно, яке в нас відкрилося, скоріше за все і так було не наше. Чому? Тому що Україна належить до Східної Європи. Східна Європа вже має 3 суддів, тобто вакансії заповнені. Можна було б, якщо, дійсно, держава визначила, що в нас триває війна, в нас така дуже серйозна ситуація, нам треба, щоб хтось від нас був в цьому суді. Що б треба було робити? Заздалегідь, мінімум за півроку, визначитись з кандидатурою, подбати, щоб це була людина без якісь там плям на репутації. Без негативу. Не те, що фахівець, те, що це має бути фахівець, це навіть не говорюється. Щоб це був фахівець без плям на репутації. І почати працювати з партнерами, говорити, що бачите, там ми розуміємо, вибачте, що ми поза чергою, але нам дуже потрібно, давайте ви зараз проголосуєте за нас. Відбувається вибір 6 суддів, які на місце судді, які закінчують свою каденцію в 27-му році. Тобто в грудні 26-го року має відбутися голосування в асамблеї країн-учасниць Римського статуту. І судді, які будуть обрані, будуть на 9 років на посадах. Тобто це дуже тривала історія. І було заздалегідь відомо, що конкурс буде оголошений на початку, відбір буде оголошений на початку 26-го року. Вже висіло на сайті, це сайт, який веде секретаріат цієї організації країн-учасниць Римського статуту. Було відомо, що 5 січня відкривається прийом заявок, 29 березня він закривається. І спеціально для таких окремо одарених, для тупих, чесно кажучи. Там, щоб не треба було рахувати ці дати самостійно, там вже в основному документі, який присвячений виборам цього року, було написано, що, шановні держави-учасниці, будь ласка, з 5 січня по 29 березня і заявки, подані після 29 березня, не розглядатимуться. З повагою, будь ласка, тримайтеся цього дедлайну. І більшість країн наразі черга регіонів, яких Африка, Азія, Західна Європа. Але, вибач, будь ласка, треба сказати, що інші країни теж можуть подаватися, і більше того, є приклади, коли, скажімо,
квотою поступалися, навмисно обирали, тому що є багато рішень, які впливають на цю ситуацію. Україна могла отримати свого суддю. Це так, було можливо. Так. Далі відбулося неймовірна ситуація. Я хочу показати, що зараз висить на сайті цього конкурсу. Вони вже викладають суддів, які подалися. Все, це кандидати. Закритий, я правильно розумію? Закритий список. Все. А він оновлювався весь час. Я його моніторю, бо я брав участь в цьому національному відборі українському в конкурсі. Я це моніторив. І вони оновили сьогодні, 30 березня, вони оновили цей список. Там 11 кандидатів, і від України нікого там нема. Там лише Африка, Західна Європа і Азія. І що треба розуміти? Що ніхто ж нас не штовхав під локоть, ніхто нам не говорив, що треба лізти поза чергою. Якби країни, в яких відбувається війна, або в яких відбуваються справи, якими займається суд, мали додаткові квоти, то в цьому суді засідали б виключно судді з Африки. Бо понад 90% всіх справ стосуються саме Африки. Так не є. Квоти розподілені відповідно до регіонального принципу. Це було наше рішення України, що так, треба обов'язково брати участь цього року. Але воно було прийнято, коли 26 лютого. Коли більшість цих кандидатів, які зараз на сайті, вони вже були подані. Бо в їхніх країнах, там, я не знаю, як воно було організовано, по-різному, напевно. Десь дійсно був відкритий конкурс, де був якесь рішення там державної влади. Але вони вже були відомі в цих країнах, що ми цю людину цього року подаємо на це голосування в асамблеї. Вони вже були відомі наприкінці минулого року, якщо не раніше. Що сталося в нас? 26 лютого Зеленський підписує указ номер 206/2026, в якому зазначається, що буде сформовано комісію, що за це все відповідає Офіс президента. Там так і є записано, що в межах своєї компетенції організацію, яка відповідає за проведення цього конкурсу, є Офіс президента і Державне управління справами. Там є МЗС, який лише подає формально, він працює як поштова скринька. Він подає, за результатами конкурсу, подає інформацію про кандидата від України на адресу асамблеї країн-учасниць. І там був встановлений дуже дивний, який теоретично можна було його дотриматись, але практично він вже на стадії планування був встановлений нереально. Тобто прийом заявок на наш внутрішній український конкурс відкрився 3 березня, закрився 16 березня. Наступні кілька днів це було вікно для тестування мовного. Там фахівці з МЗС проводили, в нас проводилися співбесіди, ми мали доводити, ті, кого не було вже сертифікату на той час, мали доводити, що ми володіємо або англійською, або французькою на рівні С1, на рівні, який дозволяє, в принципі, професійно спілкуватися. Всі пройшли. Залишилося 13 осіб, з якими відбувалися співбесіди. Ці співбесіди було призначено на 24, 25, 26 березня. Остання співбесіда пройшла 26 березня. І, в принципі, ще залишалося 3 дні, коли можна було встигнути подати цю заявку. Комісія мала проголосувати, там когось вони відібрали. Це окреме питання, хто подався на цей конкурс. Я думаю, що ти про це розкажеш. Бо я читав, що ти в Фейсбуці написав про цю історію на попередньому етапі. Комісія мала визначитись. Але засідання комісії, наскільки мені відомо, було призначено на цей понеділок, на сьогодні, 30 березня. І комісія, там був певний план, що буде продовжено цей конкурс, буде продовжено його на квітень, на 12 квітня, на День космонавтики. А це вже нікому не цікаво. Бо всі країни, які свою заявку не подали до 29-го включно, за східноєвропейським часом. Все, вони в прольоті. Вони потрапляють в квоти, не потрапляють, це вже нікого не цікавить. Ми саме були винні дотриматись цього дедлайну, ми його не дотрималися. Тому, що там президент Зеленський написав в своєму указі, і хто там крайній, хто більш всього винуватий в тому, що так сталося, нікого в МКС, в Міжнародному кримінальному суді, вже не цікавить. Цього разу ми в прольоті. І об'єктивно ніхто в цьому не винен, крім нас. Нам чітко написали, що ми маємо зробити, яких умов ми маємо дотриматись. Ми їх не дотрималися. Тобто Україні це не було, напевно, потрібно. Дивись, давай не є ні для кого таємницею, що спочатку на Банковій воліли, щоб перемогу виписати під колишнього генпрокурора Костіна. Але Костін, це буде дивовижна історія, мені підтвердило це декілька людей, самоусунувся.
Це після того, як я написав статтю, зі мною зв'язалися люди, кажуть, ні, він не буде приймати участь. Все, зараз. Я говорю, чому? Ну, тому що є нова фаворитка. Я кажу, я навіть боюся уявити, невже пані Ірина мудра? Ні. Це пані Венедиктова. Тому що вона вже пересиділа, там треба все розуміють і далі, і вона хоче. Я говорю, хто Венедиктова? Там про репутацію. Там про репутацію в першу чергу. Ні, прийнято рішення, вона буде представником, всі впевнені. Я кажу, але почекайте, там же треба працювати. Там треба брати за руку посла в ООН. Це не жарт. Ходити, говорити, лобіювати – це велика передвиборча кампанія. І це не проста історія. Більше того, я не знаю, мені так трохи натякали, що для пани Венедиктової, з нею же була співрозмова на днях, правильно я розумію, наскільки мені казали, то мені казали, що для неї були окремі майже умови. Це правда чи ні? Ти як людина, яка приймала участь у цих виборах? Ну, я можу сказати, що в мене немає інсайду на цю тему, але в мене є та інформація, яку міг отримати будь-хто, хто цікавиться цією ситуацією. І перше, на що б я звернув увагу, те, що там за регламентом цього конкурсу, за порядком, яким він регулюється, встановлено, що кожен кандидат подає автобіографію і мотиваційний лист, де пояснюється, чому саме він вважає, чому йому це цікаво, чому він хоче бути суддею. І я, до речі, там написав, ну, в мене була така дуже прозора позиція, що якщо ти не проти, я трохи порекламую свою позицію. Давай, будь ласка. Бо мені здається, що це важливо. Будь ласка. З самого початку, зважаючи на те, що я сказав, було зрозуміло, що реальних шансів, ну практичних таких, досяжних, цього року в кандидату від України майже нема. Ну, може статися диво, ну завжди може статися. Але якщо не в режимі дива, то буде хтось з регіонів, які відповідають квоті цього року. І це не означає, що Україна не може, ну, жодної користі не може наступити з цього конкурсу. Ні. Бо людина, яка буде кандидатом від України, буде спілкуватися весь час, буде просувати якусь український порядок денний, буде говорити про цю нашу війну, про нашу країну, буде там відбуватися, ну, певне лобіювання. Воно може бути корисним, навіть якщо в фіналі ця людина не буде обрана суддею. Є другий момент, який зі мною пов'язаний, бо я не знаю, ти в курсі чи ні, я в Росії засуджений заочно. Я засуджений до 8,5 років позбавлення волі в зв'язку з тим, що я говорив публічно про те, що російська Збройна сила, російська армія скоїла воєнних злочинів на території України, в Бучі і в інших місцях. І дивись, яка логіка. І мені здається, що ця логіка вона була прийнятна на певному рівні. Наразі в Міжнародному кримінальному суді є судді, яких Росія оголосила міжнародний розшук за те, що вони виписали ордер на арешт Путіна, Герасимова та інших російських воєнних злочинців. Наразі в кримінальному суді є адвокат, поки що один, це я, засуджений Росією. Тобто є комбінація, це не просто ляпас Путіна якийсь такий моральний, це юридична фіксація, що можна бути суддею Міжнародного кримінального суду, якщо тебе розшукують Росія. І можна бути адвокатом Міжнародного кримінального суду, навіть якщо ти засуджений, якщо російський суд, не лише російська прокуратура, визначилося, що ти є злочинець. І якщо буде наступний цей крок, якщо буде зафіксовано, що можна кандидувати на суддю і теоретично бути обраним суддею, попри те, що є рішення російського суду, є вирок російського суду, який тебе визначає злочинцем, то це фіксує на новому рівні, що російський суд можна ігнорувати. Якщо можна його проігнорувати в питанні, хто може чи не може бути суддею, то, напевно, можна його проігнорувати буде і тоді, коли Росія через свої вироки своїх суддів буде вигороджувати своїх злочинців. А такий момент, скоріш за все, рано чи пізно наступить. Коли Росія захоче повернутися в сіру зону, зараз вони просто в такому просторі, де не діє жодне міжнародне право. Якщо вони захочуть повернутися в сіру зону, вони почнуть свої суди використовувати як такий зонтик парасольку для тих своїх людей, які можуть бути оголошені в розшук. І саме тому висунення когось такого, як я, могло б мати певний корисний ефект, навіть при тому, що я не був обраний. Це була моя пропозиція. Що там сталося на цьому конкурсі? Цю автобіографію нашу, всі наші автобіографії,
було викладено на сайті президента України в розділі оголошень. До речі, цей розділ сьогодні не працює. Якщо ви спробуєте... А що трапилось? А що трапилось? А ось я розповім, що трапилось. Якщо ви зараз спробуєте зайти на сайт президента України в розділ оголошення, то вам буде повідомлення Access Denied, тобто вони там щось майстерять з ним. На той момент, коли там ще такого не було, там було викладено всі ці файли з автобіографіями, створені не кандидатами, бо ці файли модифікуються. Кандидат щось надсилає від себе, надсилає там вордовський файл чи PDF, здається, всі надсилала. А вже в Офісі президента хтось відповідальний за ці процедури його трансформує, прибирає там окремі особисті дані, які не можуть бути опубліковані. І ось я бачу, що майже у всіх кандидатів час, дата створення такого файлу – це 16 або 17 березня. Тобто останній, передостанній день конкурсу. І це зрозуміло, бо конкурс був, він був дуже короткий, він не тривав довго. І майже всі готувалися до останнього. Там було 14 кандидатів. Майже всі подали свої заявки, судячи з того, коли було створено ці файли, в останній або передостанній день. А в пані Ірини Венедіктової її файли, які їй відповідають, було створено 12-го. Тобто вона раніше у всіх кандидатів, які подалися на не цей може конкурс. бути. Ну що ти хочеш сказати? Може. Що людина знала заздалегідь. Це ж воно виглядає. Це ж чесний воно конкурс. виглядає саме таким чином. І більш того, вона отримала більш, ну судячи з того, що зазначено в її мотиваційному листі, я ж оригінальних документів не бачив, я бачив лише те, що людина сама про себе пише. Пані Ірина написала, що я отримала рекомендаційний лист від такого колишнього судді МКС. Я отримала від такого колишнього єврокомісара. Я отримала від такого, такого. Тобто там була дуже пропрацьована заявка. А як можна було це встигнути? Ну, напевно... Знаючи заздалегідь можна було? Я б скажу так, що якщо б я знав заздалегідь, що такий конкурс буде, мені було б набагато легше сформувати цей пакет документів. Мені було важко, бо я його подав в останню хвилину буквально. І, до речі, якщо б я пропустив цей дедлайн, який був встановлений за правилами конкурсу, винуватий в цьому був би лише я. Але пані Ірина мала таку можливість, може вона, не знаю, більш ефективний працівник, може в неї якісь більш ефективні помічники. Але вона подала цю заявку, судячи з того, коли ця заявка відобразилася на сайті президента України, вона її подала першою. Вона першою проходила співбесіду. Першою з усіх. Там було це влаштовано, скільки я розумію, не за алфавитом. Тобто вона мала якесь спеціальне відношення до цього конкурсу. І взагалі в конкурсі було чітко видно, хто є хто. Було два юристи з таким дуже такою міцною репутацією відбудованою саме в галузі міжнародного права. Якщо цей конкурс відбувався... про авторитетів, ти говориш про наших класичних авторитетів з статтями, з усім так, я знаю. Якби він відбувався цей конкурс в такої, в вакуумі, кажемо, в космосі, то, скоріш за все, хтось з них би переміг. Були адвокати, були судді, було двоє народних депутатів. До речі, вони обидва голосували за розкуркулення НАБУ минулого липня. І цей конкурс, він вже після того, як заявка подана, він передбачає, що є така поштова скринька, на яку будь-яка людина може подати інформацію, яка кандидата компрометує перед голосуванням в асамблеї. І як Україна, і як ті, хто цей конкурс організовував, мали, які плани там були на випадок, якщо на цю скриньку прийде інформація, що такий пан голосував за позбавлення НАБУ незалежного статусу, чи, наприклад, якщо прийде інформація, що пані Ірина Венедіктова була усунена з посади Генерального прокурора України Зеленським через втрату довіри. Пам'ятаєте, була така ситуація в липні 22-го року? Що ж пам'ятаю, там двох усунули, там її Баканова. Так, Баканова усунула за статтею, за якою зазвичай вона використовується для усунення з посади командира, який там потрапив в якусь кримінальну халепу. А оскільки Венедіктова, як генеральний прокурор, була не військовою особою, вона просто була усунена за іншим порядком, але це відбулося указом Зеленського. І як Україна мала пояснювати, що це людина з бездоганною репутацією, якщо президент її усунув, я не знаю, напевно, були якісь плани. Але сталося так, як сталося. Попри те, що цей конкурс тривав в такому режимі, як я це описав, навіть за цих умов заявку від України фактично подано не було і вже не буде. Навіть якщо там буде якийсь внутрішній наш документ, що конкурс продовжується до квітня, як вони хотіли, чи що там було, це вже нікого не цікавить, поїзд ушов.
на наступні 3 роки, до 29-го року, коли буде конкурс на наступні посади, які звільнятимуться в 30-му році, вже нікого не цікавить, що там Україна собі хоче, і хотіла вона мати кандидата, не хотіла, це вже повністю заіграно. І тут ще одна проблема. Ситуація до того часу дуже може сильно змінитися. І наші шанси зараз зменшуються. Бо як би дивно це не звучало, але саме через війну і через можливість впливу ми могли отримати цю посаду. І більше з того, це важливе було би політичне представництво для нас. Але ні, не сталося. Я хочу останнє запитання тобі поставити. Скажи мені, будь ласка, ну давай, дивись, я зараз навіть буду без сарказму. Я стібався з того, що як так могло статися, Венедіктов. Ми всі розуміємо, як могло статися. Ця влада не перший раз вже намагається гратися в конкурси, які вона може хакнути. І тоді, коли їх все вдається, вони призначають людину. А коли не вдається, вони відмовляються і не призначають. І тільки рішенням Євросоюзу, яке кажуть, хочете євроінтеграцію, тоді призначайте, наприклад, голову САП. Ми всі це пам'ятаємо. Так от, в мене тільки одне запитання. А хто повинен понести відповідальність за те, що відбулося? Бо за кожною помилкою, за кожною провиною, за кожним факапом стоїть прізвище. Так хто ж та людина, яка повинна нести відповідальність за те, що сталося зараз? Хто цей напрямок курує в Офісі президента? Зеленський підписав указ, що за проведення цього конкурсу за організаційного аспекту відповідає Офіс президента та Державне управління справами. І відповідальність, це означає, що це відповідальність Зеленського. Ну, принаймні політично. Бо жоден посадовець в цьому офісі і в цьому управлінні, він не походить від нікого, крім Зеленського. Він не обирався на цю посаду. Голосували за Зеленського. Зеленський може або усунутися від цього, сказати, ну, буває, проїбали, рухаємося далі. Ну, як, в принципі, в нас і буває всі останні рази, коли відбувається щось до речі, вибачте, переб'ю, це не перший раз, коли вони це виправдовують. Ми пам'ятаємо, як колишній співробітник Офісу президента Льоша Арестович саме так пояснив, як втратили Херсон. Таким самою історією. Він так і сказав. Ну, тому і, до речі, його за це не звільнили. Те, що він там більш не є радником Зеленського, це не пов'язано з тим, що він так сформулював цей принцип відповідальності. А Зеленський може визначитись, або він когось за це покарає, і тоді це або саме пані Ірина, або знайдуть, я знаю, я б дуже не хотів, щоб через цю ситуацію знайшли якогось ЦАПа відбувайла, якою буде визначено крайнє. Бо Офіс президента відповідав за дуже просту ситуацію. Будь ласка, встигніть до дедлайну. Навіть якщо президент пізно визначився з тим, що він це хоче, ну, працюйте з тим, що ви маєте. В Україні ніхто не буде продовжувати цей строк на подання заявки. Тому, ну, або президент визначиться, або ми знову отримаємо те саме, що, ну, буває, врешті-решт. Не так це було, не так ми хотіли в цей міжнародний кримінальний суд. Я думаю, що другий варіант, на жаль, він більш реалістичний, судячи з усього. Ну, будемо чекати. Ілля, дякую тобі за те, що знайшов час, можливість, вийшов, пояснив, ну, тому що дійсно треба показувати, треба називати прізвище і треба виправляти ситуацію, бо якщо факап за факапом залишати без реакції, вони ніколи не закінчаться. Дякую тобі за сьогоднішнє спілкування і тримаємося. Ми переможемо. Па-па. Друзі, вам я хочу подякувати за те, що ви сьогодні були з нами. Робіть висновки і більше не робіть таких помилок, коли невігласи шоумена і інший монозброд стає у руля країни. Бо тоді ми маємо такі ситуації. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували і поширили відео. Це все важливо. Окрема подяка, що підтримуєте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ і є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде навіть те, що майбутнього, країни не буде. Тому гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, і тоді справді у нашої країни буде гідне майбутнє. Дякую вам.